Лет 6 тому разом з фондом UNICEF в Барселоні, бачили так написано UNICEF. І ми колись зробили такий проєкт «Колесанки». І ідея такого проєкту була, що колесанки потрібні не тільки дітям, а всім людям. Президенту Обамі, вашому президенту теж потрібно. Нашому, я думаю, що найбільше потрібно. І всім міліціям, цілим людям, старим бабцям, дядкам, всім потрібні колесанки. І в школах на Білорусі завжди дітям, у дітей я питав, а що хочете, о чим мажите? І зараз дітей ми кажуть, новий айфон, якісь там ролики, там, не вім, сотки, ми такого не мали. І я кажу, приходите вечором до бабці, і співайте, і мовіте, бабця, ходім, я доспіваю до тебе колесанку. А бабця спрашує, ти що, здурніла, яка колесанка, нема там часу? А дядька повір, ні, іди, ми бабця, я покладу тебе спати, і ти будеш спати, а я буду тобі співати колесанку. І дядько, обдиме свою бабчу, мені так гладить її по своїх волосах, і мовіть, люблю, спи, моя бабуля, засинай солодка, ти моя самая лучшая на світі. І бабця засне, аби зробить вигляд, щоб то дітко відчепилося. А рано он одене самые лепші сукенки, возьме то дітко і поїде до Білостоку, наприклад, або до Варшави, або до Мінську, до нотаріуса. Бо може бути за 40-20 лет ніхто ти бабці не пошкодувала, не сказала, мама, бабця, відпочни трохи, я тебе заспіваю колесанку. І ідея цього проєкту, щоб всі люди трохи часом чміхалися, і навіть наш президент. Можна спати. Колесанка, на вірш Григора Бородуліна. Хлосить хлос, лег мя дивить на левый бок, свой покинул сонный трон, сонал сын самотный сон, не спынется нигде, добрых деток спать клади, спать клади, спать клади, как шукать по тайный клад. Запалила ночь ліхтар, вечір збіг за далі. Спать плывут чарунных мак, свой покинув сон утром. Сонав сын самотный сон, не спыняется нигде, добрых деток спать кладе. Як немовля, спать утек заедший след, спять небес и спит земля. Свой покинул сонный трон, сонным сын самотный сон, не спыняется нигде, добрых деток спать.